Хей, всім привіт, друзі! Ви на каналі Evil Pupsik. Сьогодні ми продовжуємо грати в Алана Вейка. Всім приємного перегляду. Погнав. Знову заговорився. Окей, погнав. An idea nagged at me. I could almost reach it. Я майже на місці. Ага. Мені якось отак, чи що? Ага, мені треба от сюди. Whispers from the police radio kept me awake at night. The word through the ether. A murder in the backdrop of a play featuring a murder cult. How meta can you get? He said, looking knowingly at the camera. I could sense the cult of the word in this, and their leader, Mr. Scratch. Rumored to be Alan Wake, the writer who'd gone missing years before. The hotel was a perfect setting for a Casey story. I was on the right path. Так, окей. I would start at the entrance lobby. Ну, подивимось. The entrance hall set the mood, where everyone had come in. The victim, the murderer, the detective. An idea, clear as a vision, waited for me here. Десь отако, да? Чи що? Ага, треба туди. So, you were the director of this play? Yeah, that's me. Our performance of the cult was cursed from the pre-show ritual on. The cult is an immersive theatrical experience. Uh-huh. You're gonna have to walk me through what that means. Immersive theater. A play where the audience can participate, spread across this hotel. The cult is a legend. The only written copy of the manuscript lost, the play is passed on as oral tradition between theater companies. Each company only performs it once. The play was said to have special power. We were like kids playing with a Ouija board. And when you call for the devil, he will come. The pre-show ritual. That's it. Set it up. Start from the beginning. Угу. Чекай, давай я поки що пройдуся, подивлюся, що тут. Можливо, щось знайду. О, я що казав. Ну тут нічого нема. Wait. The room at the Фінальна end of the сцена. corridor was closed off. It felt significant. Something terrible would happen there. Так, і все. Тихо зник. Так, і тут нічого, да? Ага, тут ні, тут можна. I needed to find the key. Так, ну йду поки що. От сюди. Це я вийшов з цього.
І зник. Так, окей. А тут ключів нема, да? Чи мені краще йти сюди? I was both solving the crime and creating it, as every writer did. Ну от, ритуал до вистави, окей. Так. Layers upon layers. A play about a murder cult infiltrated by a real murder cult. Поняв. Так. Ну тут більше нічого нема такого. Давай збережусь. Все, нема. Ну, всі двері закриті, а що треба зробити? I couldn't get in. I was missing something. Чогось не вистачає, да? I had to be at the scene to see and understand it in order to change it. Ну от тут, де треба. Мгм. Чекай, I couldn't треба. add a new element from here. I'd have to go to the scene. Ну, може мені реально сюди треба? Я трішки не можу поняти. Ну давай попробуємо так. Ну тут же взагалі нічого не помінялось. Ну тут я як прийшов, так і є. Окей. Чогось не хватає. Ну те що, це типу, це тупо вихід, все. Ну, вестибюль. Changing a plot element in a scene without being there was impossible. Так, це все треба такого, бо воно мені не заважало. Вот оце, я не розумію, де це. Ну чогось, ну типа, він даже сам каже, чогось не хватає. Типа, ключів нема. I didn't have the key. Може ключі десь двірника треба? А ні, це не від цього. Та чого не хватає? Я не розумію, чого не хватає.
А, вот. Вот, My отут. writing was affecting reality. The prop room had been changed from room 104 to room 225. Його в показі. Не поняв. 225. Тепер треба в 225 кімнату. Тихо. Тут двері відкриті. Так. Ну, 104 або 225. Ну вот. I Вона needed to тут. find the key. Треба буде знайти ключ. Ну добре, а де ключ? Ну, по суті, ключ має бути отут. Ну, по суті. Ну тут нема взагалі ніде. Не бачу взагалі ключів. І де ключ? I didn't have the key. Мен... Чому? Мені треба ключ від 104 комнати. Ну тут взагалі нема. А, вот ключ. Йоп твою The дрань. troop were busy building their own wicker man, where they themselves would be sacrificed. Капець, я тупанув. Не побачив ключ. Ну нічого буває. Все, заходимо сюди, подивимося, що тут є у нас. Ну, понятно, реквізити, це все. Тут нічого більше, да? Все. Так, і це я вийшов. 225. А вот. Двісті 221. Дай спочатку сюди. Так. Existing in a countless number of parallel realities. Sometimes a quaint small town, sometimes a hulking metropolis. Different every time we set upon the road that leads us there. And yet, like a half-remembered echo of a fading dream, always familiar to us. These are the stories that take place there. Awe-inspiring, macabre, terrifying, heartbreaking, nail-biting, absurd, and thrilling. Sometimes all of these things at once. A haunting new season of mind-bending episodes written by Alan Wake. I am your host, Warland Orr, and I will see you soon in... Скоро ми побачимося, окей. А що це? Куди це веде? Ну, типа, я не можу відкрити це. Треба якось з другої сторони це відкрити. Тут показано, що туди.
Тут більше нічого такого нема. Шкафчик? Ні. Оп. Так, є. Це місце вбивства, да? О. Так, і що тут у нас ще? Так, все забираю, все, що тут є. Так. Опа. Угу. Це все, що я можу забрати. Все окей. Ну, бач, стрілки показують сюди, одна туди показує. Так, ідемо далі. Пошараємося по кімнатам. Угу. This is where they gathered before the play. This is where it began. Угу. Тут все почалось. Так, нічого тут нема, да? Блін, дверей просто купа. Купа дверей. Так, відти я прийшов. Сюди я прибув. Так, чекай, я прийшов відси, окей. Йдемо далі шукати. Так. Хто це такий? Так. І все, більше нічого нема, да? А, вони ж появляються потім, да? А, ключ від 104, да? Цей знову десь тут. Що він сидить наспівує? Ну він тут у цих дверях. Ну да. Треба знайти ключ від 209. Так, тут я був, да. Добре.
The ballroom would be the stage of a key scene in the play. Так, і що треба зробити? Давай отак. The plot changes shape the world around me. Так, і що? Ну, типа, я за куліси не можу зайти. Значить, що треба? Давай поки що так. Ну, в мене є ідея от сюди за куліси, типа, зайти. Вот. І вот так написати. За куліс. Мене викидує. Мене викидує за куліс. Добре, куди мені йти треба? Ага, вот. Репетиційна. Ключа я не можу знайти від цієї 209. Ну йдемо спочатку, де була репетиція. Чекаю. А, ні, чекай, ні, все добре. Вот, мені от якраз отут треба. Another vision, Во. another idea. Why set up a play in a hotel? Why this hotel? Because the rent is cheap? No. The ocean view was perfect for this. It's said to be haunted. Dark stories about murder, death, suicide. Supposedly, an actual cult once performed an unspeakable ritual to summon something in the ballroom. Did we summon the same thing? Tapped into something horrifying? It seemed like it was part of the play, but it wasn't. Does that sound crazy? You don't want to ask me about crazy, kid. A haunted Привиди. hotel. Yes. That's a trope for a reason. Так, окей. А тепер треба приводи готелю, да? Приводи. Оу. Тут нічого нема. Не хочу на тебе заряд тратити. Так, він не летить за нами. I couldn't get in. I was missing something. Йду спочатку сюди, зроблю теж приводи. Ключа тут нічого нема. I recognized my writer's room on the stage. Тому ключ є, но I ключа нема. almost dreaded the ideas this would conjure up. Nice set you got here. What was the scene in this room? Well, this is what we call the writer's room.
In the play, it's where the devil rewrites reality whilst God is asleep. The devil was our star role. I got a big-time celebrity to play him, and he was method acting the role to perfection. He never broke character, always wore the cult mask. His name was scratched out on the posters. Mm-hmm. And who was this mystery celebrity? Let me guess. Alan Wake? I wish I could tell you, but turns out there were masks upon masks. Whoever he really was, shit got weird when he was around. Some of the crew joked that we'd actually hired the devil to play himself. Mr. Scratch is the devil. He was born to play the role. I had to There agree you- with Casey on that. Я багато все скину. Так. Давай переписуємо. Ох, їх тут. Ах, ти ж падла. Отже, падла порізала мене. О. Ого. Ого. Тут прям капець жесть був. Так, що я хочу? Я хочу... Так, я поки що це... Ага, вот ключ від 101. Ой, що я зробив? Во. Капець їх тут появляється і появляється. I needed to find the key. Чекай, то треба 101. Так, давай тут я теж хочу. Отако. Так, ідемо в 101. Я хочу ж в 101 це. $220. Я зараз повернусь, але я хочу в 101. Во. Я хочу подивитись, що в 101. Чому мене веде в 101? Во, якраз в 101. Все, заходимо в 101.
Так, і що тут в цій... Так, окей. Чекай. Вон, берем. У мене все заповнено, да? Будемо з дробаша тепер фігачити. Ну окей, тут я поняв, тут є лут. Все. Повертаємося назад. Йдемо переписувати історію. Я думав, там хоч ключ знайду, але там нема ключа. This is not my writing. This is Scratch mocking me. У кімнаті він скрив. А що, тоді я не сюди пішов? Ну, значить, мені не сюди. А я думав, мені треба писати. Ну, у мене все заповнено, да. Ну, цього я взагалі не можу достати від 209 комната. Ну, тут нічого не помінялося всередині. То лише тут назовні. І все. Може мені треба повернутись повністю? Чи що? Чекай, бо я це зараз роблю просто коло. This was not the ritual murder site I was looking for. This had just been an appetizer before the main course. Да. Я так поняв, тут більше нічого такого немає. Тут уже то, що вже все було. Ну тут щось мало би бути. Ні, повертаюся сюди, навірно. Бо я поки що не розумію, куди мені треба йти. Я зараз все потрачу і потім ще без нічого буду. А може мені треба... От сюди. І от тут написати диявол. The scene changed with the story. The devil's path up the staircase was Во. draped in blood. Тут все помінялось. Ой, тут... Не, тут ліфт цей був, що я туплю. Тут нічого. Угу. Аптечку я не зможу взяти.
ти капець. На. Капець. Напали вони на мене. Та тут взагалі тут якась бойня тупо була. Тупо бойня. У мене фонарик закінчується. I felt the presence of a new idea here. Я відчуваю нову ідею, де воно? Тут, ага, ладно. Тако. Mr. Scratch, if that's who the actor playing the devil was, had stayed in the hotel. Asking around at reception got me a room number. 666. He had requested that room specifically. The devil had a sense of humor. Or he really didn't. It was funny either way. According to the director, the actor hadn't mingled with the rest of the cast. He had only come out for the play, and always in character. Завжди вовремя. Так. А тут що за звуки? Сюди нічого. Ой, тут тупо всі лежать, да? Заходимо в ці двері. Scratch had been here. I could sense his presence lingering in the room. I was about to have another killer idea. Тако. Okay, let's talk about the murder. Ой, я задалеко, де пішов? Да, да. Let's talk about the murder victim. The lady who was killed in the climax of the play. The leading lady. Oh, it was an honor to get to work with her. A grand dame for sure. She went back a long time. Kept insisting she had seen the long-lost original script of the play. She'd been with this mysterious writer, his muse. That was her role in the play. The muse. She was staying in room 108, where the murder happened. The set of the final scene, right. The devil comes, an unstoppable force crashing through the hotel through each scene, executed with devastating mastery. And all leading up to him meeting his muse. It turns out he knew her. He had only joined the play to get to her. To murder her. О. Капець. Давай, біжи, біжи. Куди, куди? Ага. Не туди просто. Вліво треба було бігти. Да.
А, ні, зловило. Not you again. А, він типа переписав історію. Поняв? Все, біжимо сюди. I had to use the light to hide from the dark places. The Є dark живий presence здоров. had come for me. Drawn to the story I was writing as it grew darker. Да. Да, було напряжно. The muse was the murder victim. The final scene took place in room 108. Так, кульмінація. Ой, та ж тако, правильно все. Що он? I've had enough of that freaking gumshoe dick asking too many freaking questions. Not letting us proper police take care of it. This is our chance to make the powers that be happy. We'll be set for life. Part of the inner circle. Well, amen to that, partner. I like it. And so the fraternity, the club, the word, our dear friends with many names. The way I see it, it was a lone nut job. A junkie out of his mind on some fancy new designer drug. Open and shut case. All we gotta do now is dump the evidence from room 108 in the usual place in the alley. Провулку. Ну, окей. Все, друзі. На цьому я буду закінчувати. Ця частина підходить к кінцю. Не забувайте, якщо вам сподобався цей відеоролик, ставимо лайки, підписуємося на канал. Всім пока-пока.